Розплата за окупацію Криму. Росіянина Олександра Франчетті, який брав активну участь в окупації півострова, затримали в Празі в аеропорту за міжнародним ордером на арешт, виданим за запитом України. Всі подробиці знає наш колега з Радіо Свобода Сергій Стеценко. Він з нами на прямому зв'язку. Сергій, доброго вечора тобі. Ми чекаємо від тебе більше інформації щодо затримання бойовика. Так, вітаю, Оксано. Сьогодні чеські правоохоронці розповіли нам, як саме проходило затримання росіянина, і ніякої спецоперації не відбувалося, а просто під час перевірки документів на празькому литовищі виявилося, що у Олександра Франчетті на нього виданий ордер на арешт українськими правоохоронцями. Де нині знаходиться росіянин, у чеській поліції не повідомили, так само, як і не поточнили, коли саме може відбутися його екстрадиція до України. Учора на основі міжнародного ордеру на арешт в аеропорту Вацлава Гавела ми заарештували громадянина Російської Федерації. Працюють поліція, прокуратура та суди. Результатом цього провадження буде рішення щодо подальшої долі цієї особи. У Чехії росіянин ще з 90-х років та має право на постійне проживання. Працював в Франчетті фітнес-тренером в одному зі спортивних залів у Празі. Нам особисто це сьогодні підтвердив власник закладу, однак повідомив, що востаннє бачив Франчетті тут у 2016-му. Також на росіянинові було зареєстровано щонайменше дві фірми у Чехії. Нині вони згідно чеського реєстру ліквідовані. Однак за цими адресами знаходиться житловий будинок, де на домофоні ще лишилося прізвище росіянина. Українському МЗС та Генпрокуратурі вже підтвердили інформацію про те, що на Франчетті з 2020-го року був виданий міжнародний ордер на арешт за статтею 260 Кримінального кодексу України «Участь у непередбачених законом збройних формувань», якими були самооборона Севастополя, а згодом «Північний вітер». На український півострів Франчетті приїхав у 2014-му і в результаті своїх дій був нагороджений медаллю за повернення Криму. У чеських ЗМІ була інформація про те, що Франчетті мають видати Україні вже сьогодні, однак ані чеська, ані українська сторона цього поки що не підтвердила. Оксано. Дякую тобі, Сергію. Це був Сергій Стеценко, кореспондент Радіо Свобода з Праги про затримання російського бойовика.